добрий вечір. Ви слухаєте Радіо Єден і з вами програм «Читаємо з Мигальом». У ефірові низько з вами я, Мигаль, сякня звати, вам це не причуло. Та й смисл цієї передачі такий, ось я туйка приходжу маленько показкувати за деякі книжечки. Так досить інтересно, я прийшов на студію і крім книжки, яку приніс із собою, низько тут на столові дві другі книжки, яким я не був готовий. Тільки просто на столові лежить ФСБ взривають Росію. Насправді, це книжка, за котру мені так видить, ось Олексій розказував на етерові якомусь. Правда, не чекав мені ту видіти, чесно повім, не чекав мені ту видіти. Низько у мене дома друга книжка. Може, знаєте, може, ні, було б чутно, кі ні. Ось у нас тут повномасштабна інвазія російської армії в Україні, то ти паскудоти безрядять тут у себе вдома, а не мали би, бо їм поцихало. Но. Та й не так давно стала дуже актуальною тема можливості ядерної катастрофи. Чогось це стало актуально, знаємо, бо Запорізька атомна електростанція тепер ніч до є атакована, і гіби на одного бока, ну, я не є ні воєнним експертом, ні експертом по ядерним катастрофам, вадачому такому, но мені було страшно. Ну, ясно, читаш новості, а там пишуть, по атомній електростанції прилетіла ракета. Що би сте си подумали? Та я до Макс того був готовий. Наразся гуглити, а що чинити, це таке стане. Ну, тут не треба забувати, що ми дещо похоже вже пережили. Скорше даже можу поїсти, що ми пережили дещо ще гірше, ще найнебезпечне, бо я добре розумію, та Запорізька атомна електростанція многом ліпше укріплена і позором безпечності вона є многом найбільшою, якою була Чорнобильська. Ну, ото я се так гадав. Кроме того, вже деякий час, ще сперед початку інвазії, купив їм від свого цімбора книжечку, котрася кличе «Реактори не вибухають. Коротка історія Чорнобильської катастрофи». Авторства Катерини Міхаліциної та й Станіслава Дворницького. Видана у 2020 році видавництвом «Портал». Який смисл книжечки? Вона розказує у такій досить легкій формі, ось, що конкретно сталося. Ну, ясно, що вже сте ачей кукали за то мільйон документалок, никали сте вже і тот нетфліксовський серіал. Ото чи Netflix був запустив, не? Серіал за Чорнобиль. Це HBO. Я вже і не тямлю. Так мені видить, що було нетфліксовське шоу. Ну, не в тому смисл. Смисл у тому, що ця тема ще не так давно була дуже популярна, а низько у рази найпопулярна була. Та я вам просто хочу почитати уривки із цієї книжечки, аби ми розуміли, щось ми вже пережили, та й оштуєсме. Та й що бися не стало, переживемо ще більше, кіть треба буде. Надіюся, ось не мусай, но кіть нагоду, та туєсме такі не деревляні, а желізні. Ну, йдемо на то. Замість вступу. Тієї п'ятниці, 25 квітня, було тепло і сонячно. Легенький вітер гойдав голівки квітів на клумбах і молоде листя на деревах. Діти йшли хто в садок, хто до школи, хто до профтехучилища. Батьки поспішали на роботу, бабусі планували сходити в магазин, обмінятися новинами в черзі або на лавочці під під'їздом. Дідусі придумували чергові ходи в боях на вуличних шахівницях. Коти визирали з вікон, вигрівалися на осонні або вилизували бляшанки з-під кільки чи шкірочки ліверної ковбаси. Собаки мали свої звичні собачі справи, ганяли котів, поливали кущики, ліхтарні стовпи, чекали вдома на нестерпно метушливих господарів. Субота, 26 квітня. Із ранковим чаєм
школою, бо шестиденне навчання було, пам'ятаєте? Прибранням осель, планами вибратися на природу, на дачу або ж в село, весна ж, чудова погода, роботи коло землі приповно. Звичайно ж, на собі субота, ні? Тільки, кажуть, птахів тоді не було чути. Комахи кудись поділись, і дим, кажуть, над станцією вився. Діти з дахів бачили. Потім вертоліт у небі. Цікаво, з чого б то? Перестали ходити автобуси і електрички. Таки димить станція. Може, листя старе спалюють? Тоді часто влаштовували суботники, працювали гуртом на користь держави безоплатно і без можливості відмовитися. А потім люди в респіраторах із дозиметрами наче вишукували щось у траві. Поливальні машини розповзлися містом. БТР прокотився вулицею. Міліцейські патрулі всюди, та ніхто нічого не пояснює. Радіо мовчить. Обірвався міжміський телефонний зв'язок. Карети швидкої гасають туди-сюди, біля лікарні натовп. А що сталося? Аварія на станції? Як бути далі? На всі запитання одна відповідь. Ідіть додому. І майже пошепки. Позачиняйте квартирки. Україні під назвою Радянський Союз Радянських Соціалістичних Республік люди літали в космос, за 3 роки виконували 5-річні плани, мали передову медицину, будували найкрасивіші міста і найбезпечніші атомні електростанції. Чи, принаймні, їх змушували так думати. Вірили в силу науки і в те, що вони – вінець природи, і що немає нічого страшнішого за війну. Привчили себе до думки, що держава, якій вони віддають стільки часу і сил, неодмінно про них подбає. Хоч якось. Тому, коли 27 квітня прип'ятчан зірвали з рідного міста і вивозили куди-інде з валізками найнеобхідніших речей, або й тільки з термосом чаю та пакунком канапок у руках, вони вірили, що це ненадовго. Залишали котиків і собак, нечутних птахів і невидимих метеликів. Сідали в автобус звичайними собі людьми, а виходили з нього чорнобильцями, свідками катастрофи, про яку спершу не можна було говорити, і якій згодом присвоїли 7-й, найвищий рівень складності за міжнародною шкалою ядерних подій. Далі у книжечці тільки є велика карта самої теперішньої зони відчуження, пише тут. Файно тут вимальована, де є сама станція, де є сам Варош, Чорнобиль, де там тут і шеліякі КПП, де тече ріка. Стандартна сама по собі мапа. Площа зони відчуження 2600 кілометрів квадратних. 2600 кілометрів квадратних. І це дуже много. І це тільки що у голові не вкладує. Кіть по-чесному. А ми будемо тихенько читати далі. Далі у нас на слідуючому розвороті така доста інформативна рубричка, можна так казати, міні-рубрика у рубриці. Тут є модель атома, починаючи з реалізації 1803 року, кінчаючи моделькою Шрёдінгера 1926 року. Атом у перекладі з давньогрецької «той, якого не можна розітнути навпіл». Найдрібніша частинка хімічного елемента, яка є носієм його властивостей. Будь-яка речовина складається з атомів. Тривалий час атоми вважали неподільними. Та на початку ХХ століття вчені відкрили електрон, негативно заряджену частинку, і довели існування в атомі позитивно зарядженого ядра. Сам атом загалом електрично нейтральний. Згодом фізики з'ясували, що ядро теж складається з окремих частинок, нуклонів, позитивно заряджених протонів і незаряджених нейтронів, між якими виникають сили ядерної взаємодії. Ядра елементів з однаковим числом протонів, але з різним числом нейтронів, називають ізотопами. Вважають, що цей термін Фредерику Соді, який вивчав ізотопи, запропонувала шотландська лікарка і письменниця Маргарет Тодд. У перекладі з грецької він означає «те саме місце».
оскільки ізотопи одного елемента мають схожі хімічні властивості і посідають те саме місце в періодичній системі. Наприклад, природний уран, відкритий в 1840 року і названий, як і планета з таким самим іменем на честь давньоримського бога небес, має 3 ізотопи. Це уран-234, уран-235 та уран-238. А загалом у цього елемента близько 26 ізотопів. У природі переважають стійкі або стабільні ізотопи. Однак нас більше цікавлять нестійкі або ж радіоактивні ізотопи. Радіоактивні ізотопи або ж радіонукліди – це частинки ядра яких здатні до радіоактивного розпаду. Вони теж є в природі, але здебільшого їх створюють штучно в спеціальних прискорювачах або ядерних реакторах. Важливою властивістю радіоактивних ізотопів є період напіврозпаду, тобто час, протягом якого розпадається половина від первісної кількості ядер певного ізотопу. Період напіврозпаду може становити від мільйонних часток секунди до мільярдів років, а самі ізотопи поділяються на коротко та довгоживучі. Скажімо, період напіврозпаду радіоактивного радону 220 складає 55,5 секунд. Йоду 131 – 8 днів, а урану 238 – майже 4,5 мільярди років. Радіонукліди, зокрема і уран-235 та уран-238, використовують в атомній енергетиці, у військовій галузі, у промисловості, медицині, сільському господарстві та в розмаїтих наукових дослідженнях. Але якщо не дотримуватися правил безпеки в поводженні з радіоактивними частинками, вони можуть завдати шкоди живим організмам і довкіллю через згубний вплив іонізуючого випромінювання. Тобто потоків частинок і хвиль, які виникають внаслідок радіоактивних перетворень і викликають утворення в речовині електрично заряджених частинок іонів. Слідуючи розворот книжки, величезна така картина, можу повісти, із КПП «Дитятки» з такими почти безликими людьми, що ходять туди-сюди. 2 бабки з кащурками. 2 мало постарших жін говорять між собою. 2 явно лепавих людей коло самого шлагбаума ідуть кудись пилуються. Зверху видко знак «Стоп-контроль». Ідемо далі. Містечко з полиновим іменем. Контрольно-пропускний пункт «Дитятки» – це головна брама в Чорнобильську зону відчуження. Шлагбаум перегороджує шлях. Обабіч – самі поля, порослі молодими деревами і чагарем. Не видно ні колючого дроту, ні височених парканів. Люди у формі. Перевірка перепусток. Шлагбаум піднімається вгору. Далі звичайна собі дорога. Не найкраща і не гірша, ніж всюди. Тільки тиха, порожня. Тополі кивають головами на узбіччях. Заєць хутко перетинає асфальтову смугу. Відчуття таке, ніби їдеш, погойдуючись у старенькій маршрутці з Києва кудись в село, в гості до родичів. Аж тут в'їзна стела із сонцем, річкою, корабликом і задимленими трубами на тлі. З колючим словом «Чорнобиль», від якого раптом стає мулько. І символом атома на найвищому ступені. Довідкова інформація. Чорнобиль або чорнобильник – рослина з чорним стеблом. Народні назви полину звичайного. Саме з ними найчастіше пов'язують і назву міста. Проте інколи у зв'язку з цим згадують іще й маланхенів – чорноодягнених. Стародавній народ Східної Європи, про який писав давньогрецький історик Геродот. Це містечко часто називають машиною часу.
Мовляв, за 30 із хвостиком років після аварії на ЧАЕС і примусового відселення більшості його мешканців там майже нічого не змінилося. Типове планування вулиць, адміністративні будівлі, багатоповерхівки, побілені бордюри й дерева. Та все це не дуже в'яжеться з його назвою, що приросла до квітневих подій 1986-го. Та чи дарма? Де апокаліпсис? І тут ходять по-звичайному вбрані люди. Працюють декілька магазинів і пошта, автостанція, готель, є хостели, є вай-фай. Містечко як містечко. Таких багато десь подалі від обласних центрів у глушині. Тільки от ніде не видно і не чути дітей. Їх у Чорнобилі немає. Коли ж западають сутінки, засвічуються вікна багатоповерхівок, але не всі. Ось ожила квартира, друга, третя, а поруч, якщо придивитися, не шибки, а забиті хрест-навхрест дошки, не фірганки, а шелестки і целофан. У Чорнобилі зараз мешкають повертанці. Люди переважно старшого віку, які попри заборону повернутися до рідного міста невдовзі після аварії, а також фахівці, які обслуговують саму ЧАЕС, комунальники, пожежники, поліцейські, науковці, службовці адміністрації зони відчуження. Усі вони працюють вахтовим методом. Кілька тижнів чи місяців, поки триває їхня зміна. Живуть у Чорнобилі, а потім повертаються додому. Саме тому Чорнобиль офіційно має статус не міста, а селища вахтового типу. Відступивши від головної вулиці, там, де дерева господарюють у дерев'яних хатах із блакитними віконницями, у тієї замість даху розкинулася груша, у другої молоді сосонки визирають крізь діри в стіні, у третьої лише ганок видніє з-під дикого винограду. Онде затулена тополями синагога. Вона та ще надгробні плити на старому єврейському цвинтарі німе нагадування, що колись Чорнобиль був одним із центрів хасидизму. У 19 столітті євреї були найчисленнішою етнічною групою міста, мали свої школи, декілька синагог, розвивали свою культуру. Хасидизм – це одна з єврейських релігійних течій. На Іллінській горі, яку ще називають Пожарним спуском, стоїть мурована Свято-Іллінська церква, збудована тут 1878 року на місці своєї дерев'яної попередниці. Це єдиний уцілілий храм містечка й околиць, богослужіння в якому відновлено з 1991 року. В ньому є унікальна ікона – Чорнобильський спас. Неподалік від церкви – парк, на території якого колись височив замок, закладений, ймовірно, ще в 15 столітті і остаточно знищений тільки 1918 року. Між церквою та парком виявили городище – рештки найдавнішого поселення, що вже мало назву Чорнобиль, і згадувалося в Іпатівському літописі як мисливські угіддя князя Ростислава Рюриковича. Виходить, цьому містечку понад 800 років. Заплющиш очі, дослухаєшся до шурхоту дерев і ніби чуєш, як прокочується коліщатка в машині часу. Ось київський князь мчить із хортами за оленем, ось татарські набіги, ось козаки Чорнобильської сотні вправляються в бойовій майстерності. Ось чекайте, тут мені стало дуже смішно. Які то козаки Чорнобильської сотні? Туйся мушу позвідати далі пак авторів, ож котрі то були. Бо так мені сьогодні тож Чорнобилі як варош у Січі не було. Будуся докопувати до детайлів майпотому. Ось Ян Миколай Хоткевич піднімає місто з руїни, і тут заселяються польські шляхтичі – українці, євреї, росіяни, старообрядці. Потім революції і Друга світова війна. Тоді час теж ніби спинявся, але по-іншому. Тоді ворогами були люди з іншою мовою, з іншими переконаннями, формою та зброєю. Та їх було видно, вони мали тіло, потребували їжі і пиття. Від них можна було заховатися. У поля, в ліси,
над річками. Своя, знайома до найменших травинок земля годувала і захищала. Чорнобиляни споконвіку покладалися на неї. Ловили рибу, будували човни, займалися бортництвом, виготовляли свічки, випасали худобу, збирали цілющі трави. Слухали її і по ній читали. Якщо сніг навесні довго не розтає, чекай улітку посухи. Якщо місяць світить темно і мляво, худоба не плодитиметься. Відлетіли журавлі рано на морози. За документами 1941 року Чорнобиль офіційно став містом. Тут були чавуноливарний завод, медичне і професійно-технічне училище, судоремонтний завод. Прислухаєшся пильніше, ген-ген там пливе Прип'ять. Могутня повноводна річка, щедра на рибу, грізна в часи повені, судоплавна. У XVIII столітті польський король Станіслав Август Понятовський навіть мав амбітний план прокласти через неї водний шлях від Балтійського моря до Чорного. Проте його так і не вдалося повністю реалізувати. Однак Прип'ять завжди визначала долю своїх побережних поселень. Саме річка і відкрита 1925 року... Саме річка і відкрита 1925 року неподалік залізнична станція Янів були основними чинниками при виборі майданчика для побудови першої в Україні атомної електростанції. Розплющуєш очі. Простуєш далі вулицями Чорнобиля. Сучасного вже. Але ніби й не зовсім реального. До речі, з Чорнобилем пов'язані люди, відомі безвідносно до аварії. Тут свого часу працював лікарем Володимир Антонович, історик, археолог, етнограф. Тут народився Михайло Могилевич, єврейський поет, перекладач творів українських письменників на їдиш. Автор дитячих книжок «Дзвін Росинки», «Хоробрий вершник» та інших. А також Олександр Ярмола, вокаліст гурту «Гайдамаки». Сергій Сахно, музикант, барабанщик гурту ВВ. Та Віра Романівна Ільченко, українська педагогиня, зокрема співавторка підручників «Я і Україна» та «Природознавство». Ось і пам'ятник пожежникам-ліквідаторам. Володимир Правик, Віктор Кебенюк, Василій Гнатенко, Володимир Тишура, Микола Ващук, Микола Титенок, яким було лише від 23 до 27 років, отримали смертельні дози радіації і померли від променевої хвороби у 6-й Московській клінічній лікарні, далеко від дому. На меморіалі в Чорнобилі поруч з ними постаті оператора реакторного цеху, дозиметриста і лікаря. По всіх них залишився надпис «Тим, хто врятував світ». Ось тонкий металевий ангел із смужкою і доріжка, вздовж якої встановлено таблички з назвами. Це меморіальний комплекс відселених сіл. І їх багато. Андріївка, Бенівка, Бички, Буда, Буряківка, Глинка, Городище. Промовляєш у голос і мурахи біжать з шкірою. Скільки обездомлених людей, скільки хат, криниць, садів, тварин залишилося без господарів. І якщо пам'ять про села упіймано, збережено хоча б так, якщо люди зі сльозами на очах залишали своїх мурок та лисок, своїх коней, свиней, кізок і навіть бровків та мурчиків, то хто задумається про всіх тих безіменних комах, хробаків, змій, гризунів, птаство, вовків, лисиць, які просто зникли, канули в землю і не удостоїлися жодного пам'ятника. Слідуючий розворот зась нам приносить таку інформаційну плахту. Радіоактивність – це самовільне перетворення нестійкого ізотопу одного хімічного елемента в нестійкий ізотоп іншого, яке супроводжується виділенням частинок та електромагнітних хвиль, іонізуючим випромінюванням. Процес такого перетворення називають радіоактивним розпадом. Існує декілька видів радіоактивного розпаду. Альфа-розпад відбувається з виділенням альфа-частинок, тобто ядер гелію. Ці частинки мають невелику довжину пробігу.
до 2,5 см у повітрі та декількох міліметрів у біологічній тканині. І невисоку проникну здатність. Їх може зупинити банальний аркуш паперу. Бета-розпад супроводжується випусканням бета-частинок, тобто електронів. Ці частинки мають більшу довжину пробігу до кількох метрів у повітрі та до 2,5 см у біологічній тканині. І вищу проникну здатність. Їх уже не зможе зупинити і лист металу. І Y-розпад, тобто гамма-розпад, відбувається з виділенням гамма та рентгенівських променів, тобто електромагнітних хвиль різної довжини. Вони рухаються зі швидкістю світла і мають величезну проникну здатність. Зупинити їх може хіба що дуже товстий шар бетону. Вважається, що іонізуюче випромінювання 1895 року відкрив німецький фізик Вільгельм Конрад Рентген. Ікс-промені, які згодом було названо його іменем, він виявив цілком випадково. Український вчений Іван Пулюй теж досліджував ікс-промені. Він перший опублікував декілька ґрунтовних праць про їхню природу та виникнення, а також зробив перший знімок повного людського скелета. Явище радіоактивності в 1896 році відкрив французький вчений Антуан Ані Беккерель, а сам термін «радіоактивність» запровадила французька вчена польського походження Марія Склодовська-Кюрі. Перша жінка, яка здобула Нобелівську премію і двічі стала її лауреаткою з хімії та фізики. Вона разом зі своїм чоловіком П'єром Кюрі багато років працювала з урановою смолкою та радіоактивним ураном. І 1898 року відкрила радій – найрадіоактивніший елемент на нашій планеті. До речі, деякі рукописи науковиці досі забруднено радіоактивними частинками. А сама вона стала чи не першою відомою жертвою радіації. Марія померла від раку крові, який спричинила хронічна променева хвороба. Щоб не заразитися від її останків, їх поховали в 3 трунах – дерев'яній, свинцевій і ще одній дерев'яній поверх тої. Радіоактивність буває природна і буває штучна. Природна радіоактивність – це самовільний розпад ядер елементів, які є в природі. Штучна радіоактивність – це самовільний розпад ядер елементів, отриманих штучним шляхом. Її з 1934 року відкрили французькі фізики Федерик та Ірен Жоліо-Кюрі, бомбардуючи альфа-частинками ядра стабільних елементів. Їхнє відкриття стало першим поштовхом до створення атомної зброї та розвитку ядерної енергетики. Тільки мушуся я вже втрутити Пісіцько із своїм нікому не трібним коментарем. Я би не розділяв всяку радіоактивність природну та й штучну, бо той хіба що радіоактивність, котрусь ми знайшли в природі, незалежно від нашої активності, і радіоактивність, котру ми стимулювали. Сяк? Сяк. Значить, той штучна мається уточнювати як рукотворна челянником. Бо ми гиби теж частина природи, не? Це вже нет. Це вже нет. Слідуючий слайд, може так оповісти, слідуючий розворот книжки. Ото пуста хаща. Може, навіть випалена хаща. На фоні котрої видніється то та читава, така величезна, знаєте, стіна із тих з антен. Попеляний фурце фотькали тут ті, котрі йшли у Чорнобиль побзерати там, да що. Без юності виділи такі фотьки у своїх цимбурів. Сісі би розвороти пофотькати та вам у телеграм помітати, коби сте були чесні. А ми читаємо далі. Між Чорнобилем і Прип'яттю. І знову майже порожня дорога. Подекуди через сосновий ліс із практично голим підліском. Поміж рудих стовбурів раптом пурхне строката птаха. Одут. Інколи тут навіть лося можна вгледіти. Величавий силует на непевному тлі.
Проте частіше вони потрапляють не на людські очі, а на камери фотопасток, що їх на території зони розставили біологи. Природа бере своє, кажуть науковці, і відроджується попри все. Враз понад деревами здіймається якась фантастична конструкція. Гойдаються верхівки сосен, лип, чагарі дерену. А над ними, таке й уявити важко, стромлять довжелезні вертикальні щогли заввишки з добрячий хмарочос. Вони обплетені дротами, мають горизонтальні перетинки, мов би ловильна сітка якогось несувісного великого павука. Яку ж здобич він хотів упіймати в свої тенета? Бетонні плити догори впираються в перехняблений дерев'яний паркан зеленого кольору. І в металеві ворота з п'ятикутними зірками, які колись давно були золотими, це символ радянської армії. А за воротами колись було ніщо інше, як дуже секретне військове містечко Чорнобиль-2, яке годі знайти на мапах. Тут жили і працювали лише фахівці найвищого рівня – програмісти, інженери, техніки. Тут були садочок і школа для дітей, кафе і клуб для дорослих. Але стоп, як можна приховати в лісі ціле поселення так, щоб про нього ніхто не знав? Можна. Якщо, по-перше, всі його повнолітні мешканці підписують дуже серйозний папірець про нерозголошення військової таємниці і дуже добре розуміють, що за порушення слова на них чекає сувора кара. І, по-друге, якщо людям в окрузі працівники спеціальних органів КДБ, Комітет державної безпеки по-тодішньому, пояснюють, що, мовляв, там дитячий відпочинковий табір, приїхала зміна, все працює, поїхала, стоїть пусткою. А коли хто забреде надто близько по гриби чи ягоди, то вже і полякати не посоромляться. Військовий об'єкт охороняють люди зі зброєю, і зброя то не іграшкова. Хоч не хоч, наберешся геть і тихенько триматимеш при собі всі свої припущення. Ну і по-третє, та держава, що називалась СРСР, і забрала собі до складу Україну, була дуже вправним майстром із приховування великого та важливого. Заросла травою ґрунтова дорога, біжить повз закинуті приміщення та розбиту техніку. Ну, тобто не біжить, а радше повзе. Все тут незумисно сповільнюється, наче боїться необережного руху. Доповзає до білого-білого піску. І ось вона, гігантська ловильна сітка. Тягнеться майже не на 150 метрів вгору і майже на пів кілометра в довжину. Біля її підніжжя стирчать огризки дротів і ростуть молоді сосни. Випадковий камінець вискочить з-під ноги, вдариться в металеву опору. Мимоволі озираєшся в пошуках того самого великого павука. Переводиш погляд то на ліс, то на небо, то на ще щось перед собою. З рівними рядами дротяних кубел, трубами, драбинами, переходами, розпотрощеними електрощитками. Горизонтну радіолокаційну станцію «Дуга» спорудили ще на початку 70-х. У Чорнобилі-2 стоять дві велетенські приймальні антени. А передавальні було розміщено за 60 кілометрів у місті Любеч Чернігівської області. Від 76 до 89 року в радіопросторі можна було впіймати короткі, різкі сигнали, що нагадували стукіт дятла. Тож у західному світі «Дугу» так і охрестили – російський дятел. Невдовзі після аварії на ЧАЕС її закрили, а найцінніше устаткування вивезли до російського Комсомольська-на-Амурі, де розташовано схожий радар. Насправді ця страхітлива антена мала вполювати сигнал про запуск міжконтинентальних балістичних ракет на території США, з якими СРСР постійно змагався. В
кого потужніші ядерні бомби, в кого їх більше, хто перший спорудить АЕС, чиї ракети швидше підкорять космос, у кого найтаємничіша служба таємної розвідки, найвловиміші шпигуни, у кого пуцка майдовга. Ну, то вже таке. Причому сигнал мало бути вловлено одразу, як ракета вилетить із спускової установки, щоб радянські військові встигли перехопити її або завдати удару у відповідь. Нагадуємо, що першу атомну бомбу зібрали у США в 1945-му, але СРСР не хотів відставати і створив власний ядерний арсенал. Так розпочалися перегони озброєнь між двома державами-гігантами і власні ядерні щити, механізми і устаткування для запобігання ядерному удару супротивника та його знешкодження стали їхньою неодмінною частиною. Дуга у Чорнобилі-2 – це унікальний уцілілий фрагмент ядерного щита СРСР. Деренчить метал угорі. Антена мала ловити сигнал, але так і не робила цього. Бо ні в кого, на щастя, не піднялася рука знищити півсвіту натиском однієї кнопки. І також тому, що в конструкції самої антени щось не спрацювало так, як повинно було. А точніше, взагалі не спрацювало. Подейкують, що під час випробувань цей гігантський радар фіксував спалахи полярного сяйва, але аж ніяк не зльоти ракет. Тепер антена покликана захищати і сама потребує захисту. Негода і спека поволі руйнують метал. Приміщення командного пункту давно спорожніло. Зі стелі сиплеться штукатурка. В підлозі зяють провалля. У кімнаті відпочинку шкірить побиті зуби коричневе фортепіано. Частини обчислювальних приладів, іще не розтягнуті на металобрухт, безпомічно туляться до стін. А за побитими вікнами тополі та яблуні високі й розкішні. Грузький пісок під ногами легко поглинає сліди і випадкового відвідувача, і всієї зниклої імперії. Налітає вітер. Металеві щогли здригаються, перетворюючись на подобу струн, і понад лісом, за яким видніється ЧАЕС, лунає моторошна, ні на що не подібна музика. Бетонні плити знову замінюються на асфальт, при дорозі позначка КПП «Лелів». В'їзд до 10-кілометрової зони, найближчої до епіцентру аварії, а отже і найнебезпечнішої, принаймні колись. Но, я би казав, на низько на КПП «Лелів» я кінчу читання цієї книжечки, но ще маленько з вами показку, хоч пару минут. Нагадав вам, що ця книжка була опублікована 2 роки тепер, у 2020 році, коли ще ніхто не думав, ось всякий кампець годиться стати. Ось гонося стати то, що ми видимо тепер кожен день. Ось гонне летіти ракети у фунгуючу ядерну електростанцію у Запоріжжі. Ну, мені ся в голові не вкладує. Я запинав, чим пробувся просто поїсти. Ось айно суть люди, які низько нарочно стріляли ракетами по ядерній електростанції. Ну, я не думав, що вони то робили нарочно, аби її розвалити, бо тепер то би було дуже невигодно. Скорше би настрахати. І знаєте що? Декотрих людей настрахали. Так настрахали, що поїни не сплять, рвуть на собі волосся. Я би казав так, тепер не треба помного читати новості, бо дізнаємося з них ми лише то, що Гейся каже гайпове, а нам би треба знати то, що нам би треба знати. Яся старав аж помного новості не читати, старався читати дещо друге. І нинішня книжка мені нагадала пару таких, уповів би, брутальних фактів, таких не дуже, може, добрих нашим суб'єктивним позором, но дуже важних на розуміння. Ож ми всі тут ненадовго, усі ми в цьому світові сугубо гості. Усі ми у один день, а у другий пак десь умреме.
Просто не хотілося би то стало так і завтра від ядерної катастрофи, це не так. Но... І це все дуже таке скоротічне, і може статися деяка біда. Наш Варош може стати призраком. Таким є Прип'ять, по котрій можеш погуляти. Теоретично, може було, ще не так давно. Хоч ото і небезпечно на здоров'ячко там довго бити, але може було тудися натягнути, відіти, до чого може привести яка мегаломанія, до чого може привести бажання мати більше, ще найбільше у сусіда. Доки ви строїте 15-й етаж на свою хижі, сусіда вже дотягать 16-й, 17-й, 18-й, а колись та хижа завалить. Ко буде в тому винуватий? Йой, такої ми всякої тяжкої в голову лізе. Я вам повім так. Закість тетуй, та не ганьбіться кільтувати дома гроші, бо кожна скільтована вами копійка помагає нашій економіці, помагає ЗСУ, помагає нашій армії викопкати тих паскудот у нас із хижі. Вися сокутіть, а я вже буду потихо йти геть. Майтеся, будьте здорові, увидимося, чуємося з вами у слідуючий понеділок. Майтеся.